Zipelor Spray втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Я очень переживаю, я очень волнуюсь, я хочу попасть к Олегу Віннику. Лишилось всього одне місце, але я впевнена, що він це місце береже саме для мене. Всім привіт, мене звати Юлія Сидорук, мені 25 років, я з міста Острог Рівненської області, і це моя перша історія на «Голос України». В мене цього року ювілейна 10-та спроба попасти на «Голос країни». І я ні разу так і не дійшла до сліпих прослуховувань. Це в мене вперше, вуаля! Я стільки років мріяла опинитися на цій сцені. Олеже, твою команду маю закрити саме я. Як звати тебе? Скажи, будь ласка. Мене звати Юлія Сидорук. Так. Мені 25, і я з Рівненської області, з міста Острог. Я дуже рада сьогодні стояти на цій сцені і співати сьогодні для вас. Дякую. Дякую за вибір пісні. Це було дуже зворушливо і розхвильовано. Саме емоційно. Вам потрібно намагатися перед сценою, щоб не хвилюватися, згадати, чому ви сюди прийшли, яка ваша мрія. І тоді ваше серце почне палати не страхом, а бажанням. Не йти назад кроками, а вперед до своєї мрії. Але сьогодні ви зробили так, щоб я не повернувся. А я хочу. І вам цього бажаю, щоб ви прийшли наступного разу і зробили так, щоб я повернувся. Дякую. До зустрічі. Пообіцяйте. Я повернуся. Дякую. Дякуємо. Дякую вам. Я врахую всі поради, які я сьогодні почула, і наступний раз він буде, це перше. Це 100%, я тобі гарантую. І друге, він буде на набагато кращому рівні. Над цим я теж постараюся і попрацюю. Ти молодець, розумничка, чекаємо тебе наступного разу. Все, дякую, до нових зустрічей. Привіт, це Дорофейма. Нові, неймовірні, сміливі, сучасні і трендові голоси молоді. Ти почуєш їх ексклюзивно в ефірі «1+1» та на «1+1 відео». «Голос країни» щонеділі о 21-й.